Вітання всім телеглядачам телеканалу М-студія. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні ми говоримо з дівчиною, яка стала відомою вже далеко за межами не лише Закарпаття, навіть всієї України. Це учасниця багатьох міжнародних змагань, володарка кубків Анна Марі Данча. Добрий день. Вітаю. Нещодавно ти привезла чергову перемогу зі Швейцарії. Розкажіть трішечки більше про це. Ну, це був Кубок Європи, один із етапів Кубку Європи, яких є декілька в сезоні. І по зачоту цих Кубків Європи ми можемо отримувати свою особисту квоту на Кубки світу. Ну, що є в цьому сезоні моєю метою. Поки що в рейтингу я йду другою, мене випереджає швейцарка, але попереду ще 4 етапи, тому сподіваюся, що в мене все вийде. Зараз такий трошечки щільний графік. З одних змагань на інших, чи вдається трошечки побути вдома з родиною, відпочити від цих численних якихось зборів, змагань? Ну, взагалі, в цьому році в нас чемпіонат світу, який мав бути в лютому в Китаї, але його відмінили, тому що Китай досить закрита тепер країна через карантин. Його перенесли на Словенію на 1-2 березня. І в нас вийшло, що лютий такий трошки розгружений, але насправді це є хорошим шансом для підготовки до цього чемпіонату світу. Він проходить раз у 2 роки, тому це зараз наша така основна мета. На минулому чемпіонаті світу у мене було срібло. Ну, це був мій найкращий результат у кар'єрі. І з усіх твоїх досягнень, все ж таки, чим ти пишаєшся найбільше? І взагалі розкажи, що ти здобула, які перемоги, які участі, в яких змаганнях? Ну, взагалі, в сноуборді я вже 15 років. 2 з них таких було випало, тому що я була в декреті, в мене є донька. Але перша моя така серйозна нагорода – це золото на чемпіонаті світу серед юніорів ще в 10-му році. І в тому ж році я потрапила на Олімпійські ігри свої перші в Ванкувері. Взагалі, я була на 3 олімпіадах, встигла. І от це срібло на чемпіонаті світу 2 роки тому, це якби стало моєю основною такою нагородою. Тому зараз до цього чемпіонату я так підходжу знову з відповідальністю, тому що є сторінка цього чемпіонату світу, який має відбутися, і вони написали сьогодні, що я стала самою несподіваною медаллю на тому чемпіонаті світу, чи зможу я це повторити. Тому це якась трохи і відповідальність з одного боку, тому що від тебе вже очікують, а з іншого боку, ну, я сама для себе навіть хочу подивитись, показати, що я можу. Перші в житті змагання, в якому віці вони були? Такі, можливо, невеличкі, якісь такі символічні, можливо? Ну, я починала з гірських лиж, і перші мої змагання були у 8 років. Я виграла 2 місце, тоді теж срібло, і це було в Полтаві. Ми довго їхали на поїзді, коли я назад верталась, я спала з цією медаллю під подушкою, і так її плекала потім ще дуже довго. Ну, вона мені так дійсно перші змагання і перші нагороди. Можливо, це якби і стало для мене мотивацією в майбутньому. Займатися спортом. Власне, зараз ти виступаєш у сноуборді. Коли от виникла така вибір, що обрати, сноуборди чи лижі? Ну, коли я навчилась на сноуборді, тоді я 3 роки підряд брала участь паралельно і в сноуборді змаганнях, і в гірських лижах. Але дійшовши вже до юніорського віку, до дорослого, мені довелося обирати, тому що це було дуже складно. Це ми їхали кудись до Славська або на Драгобрат, і в мене було з собою 2 пари черевиків, 2 пари лиж, 2 пари сноубордів, і це фізично було дуже важко за собою і носити, і потім після змагань на лижах я обувала сноуборд, тренувалась, тому що через день мав бути чемпіонат по сноуборду. Це, ну, так, ну, в тому віці це було класно, так драйвово, всі дуже дивувалися, але для мене це якось легко було. Ну, але я вибрала саме сноуборд, тому що тоді це був молодий вид спорту, перспективний. В Україні не було ще такої сильної команди, і тому було більше шансів вийти на міжнародну арену, а вже на міжнародній арені, ну, здобувати кращих результатів. В якому віці ти взагалі стала вперше на лижі? Ну, на лижі кажуть, що в 2, але вже судячи по своїй доньці, то можу сказати, в 2 можна просто поставити дитину, щоб вона постояла, подивилась, що таке черевики, лижі. Ну, а так, щоб уже кататись, то я думаю, в 4, в 5 вже дитина може нормально кататись.
Якщо порівнювати юніорські змагання і вже дорослі змагання, яка в чому різниця? Якась, можливо, ти відчуваєш більшу відповідальність чи більше трошечки страх, можливо, це інша зовсім рівень? Ну, у нас так, що переходиш в юніорський вік, ти можеш брати участь і в дорослих змаганнях, але є ще окремо юніорські змагання, де юніор може якби себе більше проявити, набрати якісь очки, щоб мати кращий рейтинг в змаганнях уже дорослих. Але коли цей вік юніорський закінчується, тоді у багатьох постає питання або бути чемпіонами і для цього працювати, або зав'язувати зі спортом. Ну, але я не здаюсь, в мене якби багато сил, енергії, мотивації, тому я далі катаюсь і досягаю. Десь, напевно, на піку своєї спортивної кар'єри ти вирішила піти в декрет, народити доньку. Чи не було трошечки страшно, що чи зможу далі я займатися спортом, чи це не буде заважати десь, можливо, в якихось майбутніх змаганнях? Ну, це не був пік моєї кар'єри, коли я пішла. Це навпаки такий був трохи спад, якби не було такої мотивації, вже якась була вже втома за роки, тому що якби ти працюєш, а результат ніяк не приходить. Потім стався Майдан, ми були в той час в Сочі на Олімпійських іграх, і тоді такі страшні картинки показували, чорні ленточки на наших флагах висіли. І повернувшись із Сочі, у мене в сім'ї сталася трагедія, мій батько помер. І тому я якось так вирішила, що все, треба якось кардинально міняти своє життя. Але коли я вже завагітніла, через там півроку я вже для себе вирішила, що я народжую і вертаюсь назад в спорт, тому що мені цього дуже не вистачало. Я була вагітна на чемпіонаті України як глядач вперше для себе. І тому це для мене було так азартно, я так вболівала. І я не могла просто далі дивитися, щоб цей вид спорту був без мене. Скільки часу пройшло після народження і до того періоду, коли ти знову встала на лижі чи на сноуборд? Ну, в моїй доньці було 4 місяці, коли ми з моїм чоловіком, із нашою командою всею, і з дитиною поїхали на Кубок Європи. Тобто ми потренувались десь 6-7 днів, і потім я взяла участь в Кубку Європи. Серед українців я виступила найкраще, хоча я, така це була форма дуже-дуже початкова, але, все-таки, я бачила в собі мотивацію, сили, і сказала, чому ні, я можу, я ще наберу кращої форми і просто буду в топчику. Як зараз спілкуєшся зі своїми, наприклад, шкільними якимось товаришами, якимось своїми друзями, десь сусідами? Як вони тебе сприймають? Чи якесь інше по-іншому спілкування стало? Чи так само, власне, як і було раніше в дитинстві? Я вчилася після школи в технікумі, потім в університеті. І всі ці роки я була 50% на навчанні, 50% я була на зборах, на змаганнях. Я завжди приїжджала з медалями. І тому для моїх знайомих це з дитинства. Вони мене так і асоціюють, що я спортсменка, що я завжди десь їжджу. Але коли весна, вже сезон закінчується, то я якби більше стараюсь спілкуватися з людьми, тому що зимою вдається тільки от в мережах десь так пару слів переписатися і це все. Протягом року, якщо поділити рік на якісь частини, скільки в відсотках ти буваєш вдома і скільки все ж таки на змаганнях, десь на льодовиках, на зборах? 50/50, але коли є можливість, наприклад, якщо в Україні в нас збори або чемпіонат України, то моя сім'я їде зі мною, тому можу сказати, що при можливості мій дім їде зі мною. Коли тебе друзі кличуть відпочивати, ходімо десь покатаємося на лижах, сноуборді, що ти відповідаєш? Ні, я з задоволенням, я не втрачаю задоволення від процесу і катання, і тренування. Я люблю свою роботу, свою справу, тому з радістю. Навпаки, ще стараюсь підібрати так свій графік, щоб виїхати там або з братом двоюрідним, або з друзями якимось, щоб все-таки і діти наші покатались разом. Треба все встигати. Чи різниця між катанням під час тренування і катанням задоволення? Так, коли в мене тренування, то ми їздимо по трасі, я викладаюсь там кожен спуск на 100%. А коли з друзями, коли з дитиною, то я можу і розслабитись, і по пушнячку десь покататися. Як часто просять друзі, можливо, рідні, навчи мою дитину там стояти на лижах, кататися? Напевно, постійно такі пропозиції надходять. На такі прохання я не можу відповідати, тому що в мене на це зовсім немає часу. Я дуже рада, що я свою доньку встигла якось навчити і знаходжу для того час, щоб з нею покататися. Є багато інструкторів, які за це отримують гроші, які знають це робити легко. Тобто я трохи
не в тій категорії. Що найскладніше в змаганнях? Опанувати себе, можливо, налаштувати себе на перемогу? Тому що велике значення має не лише підготовка фізична, як відомо, а якийсь психологічний настрой. Ну, все має зійтися якби докупи. Перед змаганнями в нас є якась підготовка, тренування. Тобто, якщо погода сприяла, якщо схил був хороший, ми встигли накатати ту кількість воріт і кількість днів, які треба. І плюс моральний стан, психологічний спокій, впевненість в собі, інвентар. Тепер в цьому році в нас вже є сервісмен, який це контролює, тому що до цього деколи виникали такі питання, що ніби все окей, а інвентар не їде так, як треба. Тому якби дуже багато факторів впливають на результат, і воно все має зійтися, всі зірочки. Перш ніж виступати, все ж таки трасу потрібно обкатувати, так? Ну, у нас перегляд траси, ми не обкатуємо. Це паралельний гігант і паралельний слалом. Тобто ми об'їжджаємо флажки, двоє суперників одночасно їдуть, і хто першим доїжджає до фінішу, проходить в наступне коло. Оцей дух конкурування, він допомагає десь перемогти на змагання? Чи навпаки десь от він так трошечки бентежить, можливо? Ну, ми тепер стараємося на тренуваннях, на зборах. От я тепер була в Буковелі, це от відпрацьовувати, коли ми ставимо дві траси, і в мене є партнер, з яким я їжджу, і от щоб я знала, що я можу додати, чи мені треба трошки десь слабше дати. І, ну, тобто це все технічні навички. На кого ти рівняєшся? Ну, я стараюсь слідкувати, якби, і за конкурентами. От, наприклад, чеська сноубордистка, гірськолижниця Естер Ледечка, я думаю, всі, хто зв'язаний з цими видами спорту, знають її. Вона олімпійська чемпіонка і в лижах, і в сноуборді. На одній олімпіаді, якби, це дуже унікальний випадок. І я просто дивуюсь її мотивації, її терпінню, як вона може стільки працювати, тренуватися. Я сама не раз на льодовиках бачу, як вона між тренуваннями перевзувається з одного виду на інший і їде тренуватись. Тобто це має бути сила і духу, і фізична, і це круто. Чи вистачає в тебе часу на щось інше? Ну, на інші види спорту або взагалі на якісь інші хобі, можливо? Ну, в мене є дитина, це як одне із моїх головних хобі, тому що я маю їй приділяти час. І коли я вдома, це гуртки, це якісь прогулянки, поїздки на велосипедах, походи в гори. Тобто, ну, сім'я. В мене спорт, сім'я і деколи, можливо, друзі, компанії. Якщо, наприклад, місяць ти не стоїш на сноуборді, чи втрачаються якісь навички, чи все ж таки вони компенсуються потім чимось іншим? Ну, зазвичай ми не стоїмо на сноуборді з квітня до серпня, тобто 4 місяці, але потім дуже швидко входиш в форму. І, ну, тобто до сезону, до грудня, за ці 3-4 місяці встигаєш набрати хорошу форму. Що зараз в тебе в планах, мріях, не знаю, можливо, якісь ще кубки, медалі, золоті нагороди? Про що мрієш? Ну, наступного року Олімпійські ігри, якби олімпійська медаль – це основна мета і прагнення всіх спортсменів, які тренуються на професійному рівні. Тому я якби прагну добре підійти, потренуватися, щоб підготовка, все фізичний стан, технічний, щоб все якби було на вищому рівні, щоб мати можливість боротися за медалі на Олімпійських іграх. А які би ти поради зараз дала починаючим лижникам, сноубордистам для того, щоб досягти таких вершин, як досягла ти? Ну, саме головне – це знайти хорошого тренера, справжнього спеціаліста, який буде знати всі нюанси і зможе підказати. Тому що можна купити найкращий сноуборд, їздити на найкращі схили, але якщо тобі нема зі сторони кому підказати, допомогти, то це буде марно. Ну що ж, дякую тобі за цікаву розмову. Сподіваюся, що всі твої мрії збудуться і ти здобудеш олімпійське золото. Ну, а нашим шановним телеглядачам хочу побажати гарного дня. Це була програма «Діалоги». Побачимось на цьому ж каналі.